24 серпня, у День незалежності України, ветерани антитерористичної операції та операції об'єднаних сил проведуть марш захисників у Києві та інших містах України. У Харкові хода розпочнеться о 6 вечора на площі Конституції. Звідти вирушить до площі Свободи. Цей марш учасники спілки ветеранів АТО називають альтернативним, тому що парад відмінили на державному рівні. Тож ветерани закликають приєднуватися всіх охочих. Відповідне оголошення розміщено на сайті ветеранської спілки. Це потрібно для всіх нас, для того, щоб ми усі пам'ятали, що все ж таки на сході України точиться війна, що кожен день наші хлопці, на жаль, або гинуть, або отримують поранення, що мир ще не близько, на жаль, і ми повинні кожен з нас усіма силами підтримувати, допомагати в здобутті цього миру і вшануванні наших бійців. І в першу чергу для того, щоб показати, що Харків – це українське місто.